синій. З усіх боків оточені горами людям не можна голосно розмовляти, сміятися, коротко кажучи, шуміти. Тому що гамір може викликати лавину. Ніхто не буде боятися його крику, чуєш? Звідси не виходити, поки все не скінчиться, ясно? Нехай хоч діти ваші виростуть, не знаючи страху. А хіба лавина – це тільки природне явище?